Богдане, господарення Світлани, господар Миколай. З особового складу тактичної групи «Білорусь» хочеться сказати велике дякую Зарісі за те, що вони разом виховали такого патріота. Його приклад, приклад боротьби за волю нашої батьківщини, натхнив многих хлопців взяти за зброю і з'явиться в родну, близько до нас Україну, до нашого серця. Наші брати-українці, у них вельми страшне вислов'я, герої не помирають, поки їх пам'ятають. Хочеться вам сказати, що ми вашого пам'ятаємо, Олеся, і він живе в наших серцях, і він разом з нами знаходиться. Пускай ми його не бачимо, але він з нами. Кожна позиція має свою назву і свій же позивний. Ця позиція, яку зараз тримає тактична група «Білорусь», має назву і позивний «Тарас», позивний вашого сина Олеся. Там він з нами, і він живий, ми його пам'ятаємо. І я віру, наступить час, коли кончиться зброя, кончиться темра на нашій батьківщині. Ім'я Олеся ми надаємо саме велике, саме пригожі вулиці в Бересті. А в самому першому підрозділі, створений нами нашої національної гвардії, його прозвище буде йти під першим номером.